проблема, проблема с жизнью. Первый слове. Костя. Слушай, Алексей, и пишу. Вітання, друзі! Зараз ми на тренуванні перед фінальною грою. Давайте запитаємо у гравців, що вони зараз відчувають, і згадаємо шлях до цього фіналу. Поїхали! За часів Миколаєвича і Міша Мостового, ще Міша Мостовий останній раз збирав з Тарасом Ресеєм, Мости ще грали на турнірі в студентці і все. Але це було дуже давно, це я ще був підлітком. Ну, у нас медалі були в футзалі, були медалі в різних кубках, турнірах. Але у Великому перший раз. Не хватало того, що у нас була група заскладна, ми програли золотий матч тут Голеню. Ми ще не готові були тоді з Голенем тягатися. Бо вдосконаленню нема меж, можна працювати ще дуже багато. Ми не виграли вищу лігу, тобто є ще де працювати. Продовжувати грати в районному футболі, так як і війна, складна ситуація. Ну, тобто мінімальні витрати мається на увазі, просто підтримувати життєдіяльність футболу в селі. І задача завжди максимальна буде поставлена? Ну, звичайно, на слідуючий рік задача вже буде озвучена чемпіонство. Ось це так заявка. Ну що ж, сезон покаже, а зараз повертаємося до однієї 16-ї проти Рожнятова. Команда приїхала заряджена. Рожнятів сильний, Рожнятів в білому, ми в синенькому. Хитровський, Хитровський тут хоп, навіс і давайте гол. Чи назад? Є! Є! Клас! Через себе Марік, Марік забив, красавчик, Олексин Маріан, просто хлопчик. І все, і Мостище повертається в гру. Тупо цей плівок і Марік як боєць зразу. Зразу повертає нашу команду в гру, і ми почали атакувати. Ну, по ходу він щось там розказував. От весь Марік заряджається, дивись, що? Іди сюди! Дивись, і зразу після цього, дивись, що він робить. Дивись, відібрав м'яч, не падає, встає, проводить і... Не сюди, Васенька! 2-0 за Маріка. Просто. Красава! Одного по флангу. Другого. І тут, як натренуровишся, на 11 викати, і знову хто? Марік. Це він 3 гола забив за матч? За перший тайм такий. А в другому були якісь голи? Ні, чекайте, ну та дивися, що виглядає. Мостище дивує, друзі. Пропустили гол, але, бля, зібралися. Майра сяв на себе відповідальність, забив 3 гола. Чоловік тренується кожен день. Клас, немає взагалі емоцій, тобі як емоцій? Мостище виграло, другий тайм програли 1-0, але 3-1 рахунок, 3-2. І ми приходимо кубку далі. Що саме важливо? Олексин Маріан, 3 гола, хітрий по одному тані, гол через себе, і ви, напевно, все це бачили, тому що легенда просто. Розкажи, як тобі, як вдалося, і чи відчував, що будеш забувати сьогодні? Я не відчуваю нікого, як важко діяти, але таке, знаєш, команда налігрувала, знаєш, момент робочий був. Получилося, я перший раз в житті впав, він думав, чи ти зламався, знаєш, але повезло. Через себе можна бути? Ну, через себе. Другий гол, це я що забив? Дух на характері зіграв, знаєш, трохи пішов, там трошки рикошет поміг. Ну, а третій це Миронович, блядь, Найровочка, блядь. Щось зіграв під себе, все як має бути, ні. Команда, чесно, грала дуже непогано. Перший такий матч з 5, що ми дійсно зіграли гарно. Як команда, так. Да? Як команда. І як думаєш, що це впливало на це все? Я думаю, що ми проїхали так сказати, так. Чи що? Я думаю, що ми просто не вірені. Зовсім повністю нова команда, знаєш, того сезону. Бо білком всі основні люди, які грають, помінялись, знаєш. Лучший! Та й коротше, блін, все так. Ну, красава, вітаю з перемогою, заслужено. Лучший на полі сьогодні. Моспан, де Моспан? Нема. Що для тебе Мостище? Ану скажи одним словом. Характер. Команда з характером. Проблем у нас з поразками немає. Всі ми все розуміємо, всі один одного підтримуємо і після поразок рухаємося далі. Правильно, рухаємося далі і дивимося матч 1/8 Велика Тур'я проти ФК Мостище. Вони хайбіть, ми маємо тримати, ми маємо бити. Ми маємо бити повороти, удари більше. Будемо бити, будемо звати. Не буде удари, не буде нас нічого. Матч, у якому вдалося перемогти завдяки саме характеру. На початку матчу вилучення нашого вратаря і наприкінці матчу серія пенальті, де Миронович потягнув 3 удари. Незабутній матч, незабутні враження.
Перво король! Вандерсар. Говорили, що виграємо, так що йдемо далі. Походимо далі, вручаємо до фіналу. Там грали, дівчатка закрив гол. Як він все читав? Задачі президента поставили попасти, зробити медаль. Хотіли отримати, яка медаль ніколи не було. От я вже одні медалі є, другі є, все нормально. Можна задати, так. З моєї сторони ніби так. Був переламний момент, коли вже здавалося, що нам, ну, так, було. Коли ми програли Тужеву, я думав, що вже все, капець, щось не то робимо, але потім, після Тужеву, після тої поразки, ми якось пішов поштовх, і ми почали знайшли той свій футбол і почали грати те, що треба. Напевно, за рахунок якогось характеру, за якогось своєї, команда ніби було трохи впала в яму, потім якось за рахунок тої перемоги, якраз ми виграли тоді від Гуменева 4-0, дістала впевненість команда. І тоді у нас пішла та гра, та, що, то, що ми хотіли грати. На майбутнє? Не знаю. Неділю будемо говорити. Ніби команда планується, наскільки я знаю. Хочеться зберегти состав. А у нас дуже велика проблема. У нас нема. От ми грали пару ігор, 12 чоловік бували. Щоб один чоловік на заміні, це дуже погано. Багато травмованих. А команда така вже майже під 40 років всім. Треба трохи омолажувати. Треба, так, звісно, треба омолажувати. Вова бідний, щоб ледве ноги тягає, але нічого, бороздиль. Саме старший чудак команді, засорив вже. Саме сильний виглядає майже. В одній четвертій фіналу ми грали проти ФК Сваричева. Надважлива гра, і як буває у надважливій грі, складаються форс-мажорні обставини. Граємо без основного воротаря, бо, як пам'ятаєте, з минулого матчу кіпер отримав червону картку. І ми думали тоді, що знову стане Миронович і знову буде надійний тил. Але наш тренер відходив ще від свят, тож було завдання швидко знайти нового воротаря, і ним став Тарас Рисей. Один з президентів ФК Мостища. Після його чудового перформансу у цьому матчі Тарас ще й відстояв декілька матчів і у кожному вражав своєю грою. Ех, це було по-справжньому незабутньо. Команда анекдотів, блядь. Тома! Мостище! Ну, я задоволений командою. Та перше коло ми почали не дуже добре. Трохи був сумбур якийсь, не вийшло багато чого. Але пацани зібрались, показали, що ми можемо грати в футбол. Ми вміємо. Хтось там тренувався, хтось знає, як це має бути. Та й вийшло, що непогана команда в нас. Ну, мені дуже сильно подобається наш колектив. Пацани один одного підтримують, у нас є свої жарти, свої приколи. Ми сміємось, нам весело проводимо час після ігри. Так само на тренуваннях у нас один колектив, одна команда, і ми стараємося показувати непогану гру на іграх. Півфінал. Перекоси. Граємо у гостях, тож буде складно. ФК Перекоси – це команда, від якої ми очікували все на світі. Чи то буде бійка, чи перемога, нас провокували, але ми не піддавалися. Просто грали у свій футбол. Завдяки цьому і перемогли один. А наступна гра вдома. Заміна тренера, я не скажу, що Андрій Васильович був гірший тренером, ніж Андрій Миронович, але в тому ми просто виросли як команда вже всі разом. Ми вже зігралися, ми вже знаємо один одного. Ми поміняли позиції футболістів на полі, ми вже, ну так,
один так збитий організм такий, і тому я думаю, що це фактор того, що ми здобули медалі в третій сезон, який ми після відродження. Домашня гра проти ФК «Перекос». Шлях до фіналу вже розмічений, а розмітка на полі ще ні. Як в коментах потім писали, це лінія Дієго Марадони. А ось і найпопулярніший рефері, який зібрав в сумі понад мільйон переглядів. Пишаємося ним. Стосовно півфіналу, то ми ще не заходили так далеко, але з перевагою в 1-0 у першій грі помітно, що наша команда почувалася впевнено. І так ми здобули чудову перемогу. ФК Мостище гратиме у фіналі кубку. Ми вже дуже довго разом. Є чимало футболістів, там 15. Правда, дуже важко було грати ті ігри, коли був перебір жовтих. Або в когось було вилучення, також травми. Останні дві ігри збору і з гумною ми старалися тим складом, як могли. Було 12 чоловік, одна заміна, але ми виграли. Здобули результати, і це були, хоча команди були не з топ-3, але це також були дуже важкі ігри. Нам треба було здобути очки, ми здобули перемогу з плюс-мінус хорошим футболом. Допустилися декількох помилок, які призвели до голів. Вони менше помилилися, плюс трошки допомагали їм судді, так як я вважаю. Але склалося так, що ми програли, і це, наприклад, перефіналом кубка – це краще для нас, тому що в нас більша мотивація в Калуші, так як ми всі калузькі, показати хороший футбол. Я думаю, що дуже багато народу прийде і підтримує нас. Тож неділя. Стадіон «Хімік». Фінал кубку Калузького району. Річний рівень команд, я би сказав, дуже високий, тому що бачимо по турнірній таблиці, як складалося у нас. До останнього туру йшла боротьба, команда «Школа Стінева» стала першою, «Сокіл» голим другим і ФК «Мостище» третім в чемпіонаті. Але до останнього туру було невідомо, хто стане чемпіоном. Бішоп, я тебе зараз добре кидаєш на той. А поки команда переодягається у форму і готується, давайте поспілкуємося з ветеранами калузького футболу. Вольна команда ветеранів. Всі за Мостище! За Мостище! Ветерани калузького «Хіміка» продовжують грати в футбол і поза 60 років. То є і ветерани, але це група здоров'я. 50, 60, 40. Ми кожен неділю граємо в футбол. І ніколи не лишимо, поки ми маємо здоров'я. Так. Сильно. Так, і це наука молоді, щоб ніколи не здавались. Тримали. Ми ще молодим трошки поможемо, так. Бо вони нічого не розуміють. Ми старої. Коля Яремків. Суддя вищої категорії. Вирішує всі питання на полі. Досить того майже. Дуже професійний фахівець. А ну що сюди? Давай. Крижі болять мені. Хоч і жазну діяли. Зараз тільки підказка. На полі ніхто нікому не піхає, тільки підказує. Помагаємо один одному. Говорити потім будемо. До спабі чи де ми там будемо, хто не знає. Хто заб'є більше голів, той переможе. Там як було. Наш «Ультрас» уже готовий до початку матчу. Хлопці заряджені на 100%. Ми не п'ємо вже. Алкоголь – це здоров. Здоровий образ життя. Алкоголь – це ворог людства. Як в Біблії написано, полюби ворог. Thank you.
Молитва перед фіналом від Ярослава є обов'язковою. За те, що ти допоміг нам дійти до фіналу цього кубка. Ми просимо тебе, Боже, дай нам сьогодні спортивної злості, дай нам сьогодні проявити ті дари і таланти, які ти в нас вклав по футболу, Боже. І допоможи нам сьогодні перемогти. Нехай твій захист буде над нашими воротами, Господь, і над нами. І допоможи нам сьогодні перемогти. В ім'я Ісуса Христа і всі разом. Амінь. Амінь. Ми граємо, бля, закусили зуби, бля, кожен за кожного, бля. Ми одна команда, ми маємо допомагати на одному. Так що давай виходимо і все граємо. Тож матч розпочато. Спека просто нереальна. Капітан футбольного клубу Мостичина, сьогоднішній поєдинок номер 20-й. Володимир Гіпас. Все здорово. Зараз обіграли Саранці, це не вилівим флангом. Атака, можна прострілювати. Передача, можна пробивати уже. Лукасевич не накриває. Удар, але Телішевський м'яч забирає дуру. Це вже нагода. І тут уже ціною, будемо сподіватися, що не травми, але ушкодження так точно. Були вболівальники, очікували зараз стабільно. Удар по воротах зараз відбувається. Удар і м'яч іде вище воріт. Ціневий наважується. Наважується на удар. Одна ще одна передача на Кубуту. Кубута отримує хорошу нагоду. Вихід віч навіть Кубута! М'яч накриває Петро Калус. І звинувачувати Костянтина Кубуту то і немає в чому. Допрацювали. Допрацювали центральні захисники. Україна! Україна! Лунів. Лунів м'яч зберігає. Матуляк видає передачу 16-му номеру. Можна пробивати. Удар по воротах. Поперечка рятує футбольний клуб Мостище. Дирів завдавав удару. Анатолій Дирів, який в нас з'явився на полі, який замінив. Ще час у першому таймі для того, щоб забити одній з команд. Так точно, хороша нагода Кубута. Не встигає до м'яча Халус. Халус сьогодні просто реактивний в таких епізодах. Не дозволяє він Костянтину Кубуті вигравати з такі забіги. Кидає Лукасевич, кидає в карну зону. Хитровський удар по воротах. Петро Халус, м'яч забирає друг. Позиція Анатолій Дирів. Кузьмин прострілює. Є ще атака, продовжується. Простріл вдалі від Матуляка. Вдається відбитися футбольному клубу Мостище. Джос. Джос по флангу. Партнерів тут немає, щоправда. Партнерів тут немає, то тільки Стасі. Костя, дальня! При першій минуті заміна. Ти кажи. Нас він вже крутиться, чоловіче. Ти головне кажи, нічого не цей. Сережка є. 45 хвилин потерпіти і все. То тут треба виграти, блін, основний час, який 45 минут. Треба забити гол, так все, блін, що ти пишеш? Маємо момент. Перший тайм був складним. СПК забирає усі сили.
і здаватись не можна. Суперник не пробачить помилок. Хлопці знаходять у собі силу у другому таймі перемогти цінево будь-якою ціною. З такою підтримкою все під силу. Борщ, працюємо, ще працюємо. Казати важко, але нічого не сказати. Не, то не то, що вже стоїть. Через 7-9. Має, мучолина буде. Ребята, Тормі забігає, якщо мати. А він кілас не забігає, щоб не попало. Якщо прою міняє. Ні, це нормально. Що номінальні господарі сьогоднішнього матчу приймають колос з Ціневи. Після перших 45 хвилин 0-0. І зараз шанс у Мостища Олексин. Підсумку не завдає удару. 77-й номер атаки Мостищ. Проміжні підсумки після перших 45 хвилин, звичайно, два. Другий номер Костів і дві втрати в таймі першому. Костів і Халусяк для Ціневи. Зараз в атаці Мосту ще удар по воротах. Кубута задає удару. Петро Халус переводить на кутовий. Ну що ж, подача з кутового. Відбувається захисники ФК Мостище, хоча Дяків там, здавалося, вже буде на ударній позиції, зможе завдати удар по воротах Талішевського. Мостище виходить контратаку. Джос має праворуч опцію в вигляді Хитровського. Передача, зрештою, до 14-го номера. Атака Мостища триває, Хитровський міщується центральніше. Удар по воротах злівої, Петро Халус. Прекрасного стрибку м'яч забирає до рук. Ну і ви чуєте реакцію вболівальників. У нас такий момент. Звичайно, хочеться. Без сумніву, хочеться вболівальникам побачити забиті м'ячі у фінальному поєдинку. Мостища до перемоги! Як тут Матуляк, Бурчин, Покачайло повертається, Луні може хитнути, може пробити, удар по воротах, ближній кут, м'яч свистить повз. Що, пацани, ми виграємо цей матч сьогодні. Святослава Талішевська. Локатир виконує подачу, м'яч забирає до рук Святослав Талішевський. І вкидає одразу на Кубуту. Кубута поставив корпус, віддає на Олексина. Олексин викид віч навіч, удар по воротах. Петро Халус м'яч забирає друг. Це занадто просто для Петра Халуса. Тим не менш залишається у футболістів з Ціневи. Удар від Матуляка, поперечка, друзі, який же удар, просто феноменально, Бурчин. Слава героям за сьогодні. Чекайте, ви ще не поїзд до Словака, що є? Спочатку слава. Аглента за лентою, ідіть слова. Аглента за лентою, на полі програма.
Друзі, ну як з такою підтримкою не виграти? Це ж просто неймовірно. Покачайло. Довго передача вперед. Олексин скидає далі. Хитровський до м'яча дістається, пробиває по воротах. 1-0, Мостище попереду. Свою перевагу в створених моментах МК Мостище доводить до логічного завершення. І Володимир Хитровський, мабуть, один з найактивніших на лівому фланзі атак. МК Мостище забиває в ворота Петра Халоса. 1-0, друзі, на стадіоні «Хімік». Нагода тепер уже зі стандарту. Подача на дальню стійку. Поперечка. Максим Джус закручував зараз сухого листа в ворота Колоса. Поперечка рятує. Тепер уже. Ще дає трохи часу Іван Гузуватий, Вовчук, подача, тепер уже Бурчин, зусиллями Бурчина відбувається Рецівка Мостище, і може бути атака, ні, це все, уболіку Мостище, завдяки голу Володимира Хитровського, стає переможцем Кубка Калуського району з футболу сезону 23-24, друзі, я щиро вітаю керівництво та вболівальників футбольного клубу Мостище. Цією важливою перемогою, так, вони поступилися цінові у останньому турі регулярних змагань. Поступились, щоб сьогодні взяти реванш. Нехай мінімальний. 1-0 на користь МК Мостище, друзі. До побачення! Чемпіонами Кубка Калуського району. Всі наші ігри, всі наші змагання. Вася Бурчин став кращим захисником. А ми піднімаємо свій кубок. Сьогодні ми це заслужили. Тож нехай цей день ніхто ніколи не забуде. Мостище чемпіон. А тепер їдемо у паб. Результат є, кубок є, третє місце є. Сезон ще не завершений, бо ще є за суперкубок. Немає за суперкубок. Результат на лице. Thank you.
напишуть переможці. Попереду новий сезон, тож ми тільки набираємо оберти. Друзі, а вам ми дякуємо, що були весь час з нами. Підтримали нас, ця перемога є й вашою заслугою. Адже ваша підтримка – це наша мотивація рухатися вперед. Дякуємо всім і кожному. Зовсім скоро зустрінемось. Па-па. Вітаю вас всім, я святкую ще до сьогодні і буду святкувати це цілий рік, бо ми заслужили.